Всім доброго дня. Добрий день. Всім доброго дня, всім привіт. Виходимо в ефір з Ігорем, знімаємо це відео. В зв'язку з тим, що ми десь два тижні тому показували, що в Сколіму на вулиці Героя Ушневича через річку Опір йде будівництво нового підвісного мосту. Ну, ми маємо документи на руках зараз. Він вже мав закінчитись ще 31 грудня 2020 року. Ми його висвітили, показали з одної сторони, з другої сторони. Ну і ми з Ігорем не спеціалісти вже, не експерти, але на хлопський розум ми зрозуміли і побачили, що тут є ряд порушень і є небезпека в майбутньому, якщо даний міст добудують. Ну і ми чекали, взяли документи з інтернету, витребували з основної сторінки. З відкритої. Ну і чекали, чи хтось щось відреагує. Ну і сьогодні нам подзвонили сусіди і сказали, що приїхала якась бурмашинка і бурує. Бурує іменно біля установки, де буде вже йти дана підвісна лавка. Ну і зараз ми, як журналісти, підемо вже взяти інтерв'ю. Запитаємо, хто вони, що вони роблять. Спокійно. Хочемо знати, чи це та фірма, яка будувала, не та фірма, що вони роблять і що їхнє бачення, що вони тут роблять. Ми на то є журналісти з Колівщини і будемо зараз далі вже, щоб ви люди знали, яка тут ситуація. Зараз переключаю камеру і будемо йти. Що ти кажеш, Ігор, що твоя думка? Ну то зараз будемо думати, говорити з людьми, що вони тут роблять, що відбувається в загальному, що буде робитися в подальшому, на їхню думку, в даній споруди, чи відповідають зараз будівельним нормам, будівельним вимогам, чи є безпечні зараз ті будівні споруди, що в даний час знаходяться. Ну і в подальшому зараз будемо, як говориться, дізнавати, що відбувається і що буде відбуватися. То називається «Проводимо журналістське розслідування». Поїхали. Так. Бачимо бурмашинка. Бачимо міст. Хлопці, доброго дня. Ми є журналісти. Будь ласка. Ми би хотіли знати, ми журналісти з Коліо. Ідея нації. Ігор, дивіться, нам би було цікаво, хлопці, щоб ви нам дали інтерв'ю. Ми би хотіли знати, що зараз відбувається і що ви робите. Чи можливо хтось з вас сказати двома словами, що тут відбувається? Є вас головний, вас, так? А є тут старший, так? Добре, двома словами, що ви робите, можете сказати? Не можете, добре. А вже геолог іде, так? Доброго дня! Ми журналісти, будь ласка. Ми би хотіли знати, бо ми тут проводимо журналістське розслідування, ми зараз маємо документи, хто тут робив. Ми би хотіли знати, хто ви, що відбувається і що ви робите. Ігор! Якщо ви проводите розслідування, ви ж повинні знати, що тут відбувається. Дивіться, ми зараз проводимо розслідування і ми взяли документи. Ігор, покажи документи. Якщо ви ця фірма, ми так зрозуміли? Ні, ми субпідрядники. Субпідрядники? Так. А ви не та фірма, що будували? Ні, ми не будуємо. Ми досліджуємо грунти для визначення. Хто замовником є? Що? Хто замовником зараз даних робіт є? Я не знаю. Я не цікавлюся. А що за фірма? Наша фірма? Так. Я не знаю, чи повинна це відповідати. Можете, звичайно, то ми можемо дізнатися чи інакше. Я думаю, ви у вас відкрито все, ви не переживаєте нічого. Так, ми досліджуємо грунти для визначення типу фундаментів. Ага, щоб для того моста, так? Так, це зв'язано. Так, скоріше за все, так. Ага, вас хтось замовив, чи ви будете та фірма, ви будете будувати далі? Ми будемо будувати, ще раз кажу, ми субпідряд нас замовили, щоб перевірити ґрунт і щоб вони могли собі визначити фундамент. А не знаєте, вас замовила ця фірма чи якась друга фірма? Я кажу, я цим не цікавлюся. Це не знаю. Тобто на хлопський розум, ми зрозуміли, що ви ґрунт досліджуєте. Так. Для того, щоб потім
дати документ, що тут який ґрунт? Ми там, ми даємо до цих, у нас є циферки, ну, кожен ґрунт має свої всі фізико-механічні властивості. Ага. І по них потім конструктор розраховує навантаження на ґрунт, стійкість ґрунту. Чи можливо, чи неможливо? Не то, що не можливо завжди, просто йому треба розрахувати, який самий тип конструкції. Ага. Так, ну, не такі, тобто ми зрозуміли, що тут рухнеться. Я не конструктор, я не знаю, ну, але очевидно, що так, що не таке. Що це не таке. Тобто ми зрозуміли, що вас вже замовили для того, щоб знати ґрунт, і вже в майбутньому якісь роботи будуть проводитись. Напевно, ми так зрозуміли. Так. А, ну то я, добре. Ну, я не знаю, ми просто даємо свої якби результати. Ага. І потім конструктор вже собі конструктор, архітектор. На основі цих результатів він керується тими результатами і визначає вже, так я розумію. Так, ми подаємо, ще раз кажу, фізико-механічні властивості ґрунтів. Ага. І по них конструктор, ну там, напевно, спочатку архітектор малює якийсь проект. Потім конструктор собі по них розраховує оці ще їхні. Ну ми в більшості будинками займаємося, бо я не знаю, я не розбираюся. А на другій стороні будете щось робити, проводити також? А скажіть, ми бачимо, що ви наборили багато ямок. Ми собі шукаємо, де нам, щоб зручніше було. Почекайте, а... Ага, кажіть. Попадається отакі от каміння, і вони... Їх тяжко, їх буде дуже довго бурити, то ми трошки зміщуємося. А скажіть мені, ви пробурили, а тут би мала бути основа бетонна, ви би мали попасти на неї чи ні? Не знаєте? Не факт, я не знаю, я не думаю. Ну, тут... Я думаю, що воно на палях стоїть. Та, воно і, не... і скоріш за все, що тут який буде міст, він буде теж на палях. Ага, теж буде, так? Це сваєч, я там правда. Але не на таких-то яма, точно. Ну я не скажу, як то. Ну добре, значить роботи будуть якісь продовжуватись, вас хтось замовив, то добре. Там палі забиті просто на мул. Я думаю, що тут що мало бути з цього боку, тоді між ними розтяжки, і то мав бути так місто. Ну, судячи по конструкції, що вона має бути. Це отак, я на нас, як то кажуть, хлопський розум. А ви зі Стрия, зі Львова? Зі Львова. Зі Львова. Зрозуміло. Ну то добре, ну ми думали, що може та організація прийшла якісь роботи виконувати. Ми б хотіли їм питання задати. Ну то скоріше за все, ну я не знаю, тим не спілкуюся. Це нам директор сказав, от є об'єкт Стрию, ага. Показав нам вулицю, показав, куди приїхати. Ми собі приїхали. Ну ага. Зазвичай, якщо я знаю, що туди хтось може прийти, я маю з собою всі свої документи. Це технічне ага. завдання, тому подібне. Я не знав, що просто сюди хтось під'їде. Ну нам сусіди подзвонили. Зазвичай, і видно навіть, що він нахилений сюди, правда? Розумієте, тут тяжко сказати, якщо це геодезисти виносили, скоріше за все, що тут проносили, були геодезисти, і вони, розумієте, так по основі не вгадаєш. Ну там, сама оця до якогось горизонту, до нуля, до рівня цього, як це, світового рівня до нуля, так? Воно буде однаково. Сюди могли ще щось підсипати, я не знаю. Бо там техніки ніякої не було, жодної машини на тій стороні. Ні однієсниці, ні сліду, взагалі. Туди важко й добратися, доїхати чи? Могли, що якісь, може якісь архіви, бо я тут бачу, там не здається міст був колись старий чи що. Так, був там старий. Такий старий міст, бачу, що паля забиті. Щось був якийсь старий міст тут, так. То вони могли якимось архівами користуватися. Я не думаю, так повідомо, що. Ну що, друзі, будемо завершувати ефір, відео. Зараз розкажемо вже в машині, що ми зрозуміли з даної ситуації. Дякую. Так, друзі, ми вже прийшли з даного місця. Хочемо сказати своє завершення даного відео, даного інтерв'ю. Ігор, що? Ану, розкажи, що ми зрозуміли. Хто це, що вони роблять? Ну, тут зараз відбувається геологічне бюро роботи по дослідженню ґрунту. Вони зараз досліджують ґрунт і на основі висновків, які зараз робить. Тут у нас є геолог, ми його показували, ви будете бачити його. Геолог, який зробить заключення, передасть його у своє вже управління. Фірма в даний момент, яка проводить роботи, називається Geotech. Tech. Тобто Geotech. Замовником цих робіт ми не знаємо, хто, можливо, зараз і замовником є це Ridge Brothers, компанія, яка мала зробити капітальний ремонт, як вони написали, цього моста і закінчити 31 грудня 2021 року, невідомо. Але в подальшому ми все з'ясуємо, як говориться. І що хочу вам сказати, що вони зараз проводять роботи, і на основі того заключення вони зараз повинні заключення передати головному геологу.
І на основі того заключення, на основі тих ґрунтів, наскільки підходить цей ґрунт для цього моста, що майбутнього, що буде, вони зроблять заключення і визначать вміст бетону, тобто арматури і сумісність всіх інших матеріалів до цього ґрунту, чи він підходить, чи не підходить. Невідомо, не знаю чому, до цього часу не було проведено цих робіт, а зразу поспіхом встановлені ці споруди, які ви бачили, які ми вам показували, ну, невідомо для чого це було зроблено. Ну, це є моя особиста думка, я вважаю, що просто таким методом були відмиті гроші у сумі 273 тисячі, невідомо, яка сума з цих 273 тисячі гривень була виділена на ці роботи, чи вся сума вже пішла, і постає питання, чи не будуть зараз додаткові витребувані гроші з нашого міського бюджету в даний момент, оскільки вони зараз можуть опиратися зараз от додаткові голічні роботи, додаткові висновки, це все гроші, як ви знаєте. Додаткові матеріали зараз так само дорогі, вони все будуть витребовувати. Так що треба зараз тримати, як говориться, ту справу на пульсі, на контролі, бо це є наші міські гроші з бюджету нашого, де ми платимо податки за усе, що купляємо. З наших кишень. Так, наших кишень, які ми повинні контролювати, як чоловіки, як голови сімей, як жінки деякі тримають бюджети, і ми повинні також тримати все в руках, на своєму контролі, щоб ні одна копійка не пішла лишньою, і на рахунок цих робіт ми ще далі будемо контролювати і будемо дивитися, що буде відбуватись далі. Ну, ми думаємо, що вони сюди приїхали недаром. Ми думаємо, що якщо б ми не показали з Ігорем два тижні тому дане будівництво, то сьогодні би ніхто не рухався, а можливо би і забули, і все. Тобто ми десь зарухали, люди зарухались, хто за влада, чи це якісь, ми підрядники, ми ще не знаємо, але процес пішов. Ми тримаємо руку на пульсі, ми будемо контролювати всі фінансову сторону, всю будівельну будемо перевіряти, хочемо познайомитись, хто це буде будувати, хто це будував, чи може буде другий хтось будувати, не знаємо. Чому ще не збудований і чому він в такому стані. Ну, от така ситуація, будемо вам далі висвітлювати, показувати. Геолог зазначив, що цю конструкцію, що в даний момент зараз є, вони припускають, що вони будуть її демонтовувати, оскільки на його зараз розсуд він вважає, що вона зараз тут недоречна і не повинна бути зараз в такому стані, як вона є, і не відповідає нормам. Оскільки, судячи з того всього, що він побачив, він сказав, що тут не було нічого проведено, абсолютно ніяких робіт. Просто вони забиті сваї, каже, більше нічого. А міст, він побачив, що міст дійсно буде не малий, міст буде досить довгий, навантаження на міст і на ґрунт, особливо увагу хочу звернути вас тут, як і там, на другій стороні. Адже там ті сваї позабивані, як ви знаєте, в берег річки, намулиста основа. Намул, я не знаю, хто таке собі придумав, намул забивати сваї і міст робити на намулі. Це, діти тільки можуть так робити, бавити, чесно сказати. Не такі роботи працювати. Судячи з усього, ще раз вам наголошую, це є моя особиста думка. Я вважаю, що таким методом були відмиті кошти нашого міста, нашого бюджету. Ну що, з вами були журналісти «Ідея нації» Володимир Явдик і Ігор Опришко. Приєднуйтесь до руху «Права людини» до Остапа Стахєва. Дзвоніть до нас, пишіть, є якась інформація, новини, проблеми, питання, пропозиції. Будемо висвітлювати, будемо показувати. Ми перші вільні, справедливі журналісти. Незалежні. Не заангажовані, не продажні, не підкупні. На Сколівщині. Так що дякуємо і до наступних зустрічей. До зустрічі.